одна із найдавніших тварин на землі. Як виглядав волохатий носоріг, світ дізнався на початку минулого століття. Тоді у старуні Богородчанського району Возокеритовій шахті знайшли забальзамовану історичну тварину. Її вік вражає – близько 40 тисяч років. Це була одна з найбільших сенсацій в світі того року, 1907-го. І унікальність полягала саме в тому, що це була туша, це було тіло, законсервоване в озокериті, в нафті, в різноманітних парафінових сполуках. Це була шкіра з рештками шерсті, навіть в шлунку були рештки рослин, якими він харчувався. Тобто це була достатньо добре збережена тварина, яких до того раніше не знаходили. Коли препаратор робив опудало з волохатого носорога, то він його зробив в тій самій позі, в якій він був знайдений, бо він просто не мав ніякого уявлення, як же ж виглядала та тварина насправді. 4 роки тому про волохатого носорога знову заговорили. Про унікальну знахідку та потенціал подальших пошуків у кількасерійному телепроєкті розповіла журналістка Алла Пас. Коли я почала займатися цією темою, начиталася, прочитала, я зрозуміла, наскільки оця старунська знахідка, вона унікальна для світу і насправді, що Прикарпаття нею може пишатися. Ну, тобто, це на рівні, як, я не знаю, гробниці в Єгипті, скіфська пектораль, і цей перелік можна перераховувати дуже довго. У нас чомусь ця історія забута. Моєю мрією взагалі було щось там знайти і стимулювати розкопки. Копію волохатого носорога можна буде побачити у парку історії землі. Це недалеко від місця, де давню тварину було знайдено понад 100 років тому. Чому це є така унікальна подія для нас? Це тому, що це єдина копія в Україні. Це наш носоріг, так, якого було віднайдено в селі Старуня. І це єдина копія, перша єдина копія. Зараз вона знаходиться в декількох природничих музеях, найкращих природничих музеях світу, зокрема Італії, Англії, Японії, Німеччині, Франції. Ну, і нарешті у нас. Між тим, науковці вбачають великий потенціал у дослідженні території села Старуня. Впевнені, тут під землею у сприятливих умовах чекають свого часу історичні артефакти. Ця ділянка існує вже дуже давно, і ще з тих часів, коли там мандрували мамути, носороги, великорогі олені і багато інших тварин, які, на превеликий жаль, не дожили до наших часів. Там довкола Старуні знайдено 17 палеолітичних стоянок давньої людини, первісної людини. Тому там є можливість знайти навіть законсервованих людей в тих речовинах, які там є, які їх консервували. І там можна знайти багато різних видів тварин, що нам істотно доповнить картину розуміння того, як виглядала ця територія 30, 40, 50, 100 років, 100 тисяч років тому. Нині копії волохатого носорога і Старуні знаходяться у провідних природничих музеях світу. Для України це буде перша скульптура. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.